План відновлення на Воловеччині. Внаслідок паводку у селі Котельниці зруйновано єдиний транспортний міст. Насосні станції та плаваючий агрегат, як вирішували надзвичайну ситуацію у Вільхівці. Головна тема – вода. У Мукачеві відбулася позачергова сесія міської ради. Колядки різними мовами, як готувались до свята Миколая в Чинадієві. Засіллю до криниці, як жителі Нересниці економлять на головній харчовій приправі. Такими будуть головні повідомлення випуску. Вітаю вас початком тижня. І далі про все розлогіше. У Вільхівці триває відкачування паводкової води. Задіяно 6 потужних насосних станцій, плавучий агрегат та насос, який за хвилину відкачує тонну та пропускає 110 літрів за секунду. Наразі вода починає опускатися. Розблокували навіть автодорогу, перекриту зранку. Про надзвичайну ситуацію та її вирішення у Вільхівці – Юрій Павлишинець. Боротьба зі стихією у Вільхівці не вщухає і понині. Підтопленими залишаються 400 гектарів сільгоспугідь та 60 підвальних приміщень. Вода потрохи спадає, однак вчорашня доба виявилась для села критичною, адже трапився зворотній паводковий удар. Повноводна тиса відбила течію Боржави, тож сформувалась реверсна хвиля, яка перелила через дамби і тимчасові піщані загати. Вчора вечором була вода, повернулася не в сторону Виноградова, а тиса підперла і повернулася в обратну сторону Вільхівку. Вчора вечором було 220 дворогосподарств і житлових будинків підтоплено. Евакуйовано 35 сімей, 186 чоловік на лодках гірсько-пошуковими загонами. Зараз працює 3 одиниці техніки Державної пожежно-рятувальної частини 5-ї міста Іршава, гірсько-пошуковий загін із лодкою, 5 чоловік і 2 мотопомпи. З Іршави 4 мотопомпи, як бачимо, це плаваюча з Чехії, яка за минуту тонну 100 води. Вода ринула на ту частину села, яку вважали паводок не зачепить. Однак зворотна хвиля ударила так несподівано, що місцеві навіть не зрозуміли, що коїться, тож вчасно не змогли врятувати майно. Вода почала переливатися звідти сюди і сюди, на іншу сторону, і все, і то моментально сталося. От так. Рівень води. 1,50 десь. На першому поверсі. Весь день неділі тривало відкачування, однак мотопомпи не справлялися з колосальним об'ємом. Загалом в області рятувальники перекачали більше 6 мільйонів кубометрів паводкової води. На допомогу Іршавському державному пожежно-рятувальній частині приїхав автомобіль із Хуста. Він у 110 літрів у секунду забирає воду. Люди оговтуються після рекордного паводку. Кажуть, такого навіть ворогу не побажаєш, адже вода знищила все. Погода ж змилувалась, і опадів наразі синоптики не передбачають. Вода повертається у своє русло. У нас урвало дамбу 10 метрів. Пішов перепад, і урвало 10 метрів дамби. І вода тече туди, у поле, де тепліці. У людей помідори садять, усе. Кадри з повітря жахають і водночас попереджають про потенційну загрозу, яка чатує на місцевих. Дорога державного значення нарешті відкрита для руху. Її блокували 2 доби. На щастя, паводок не пошкодив полотно. Дорога на даний момент Мукачево-Рогатин-Львів відновлена в повному обсязі. Ніяких заторів на даний момент не відбувається. Спецтехніка працює і поліція працює. Вода продовжує спадати. Така тенденція спостерігається на головних річках краю. Однак ліквідація високої води триває, і зараз для населення настають ще одні випробування – мокрі будинки та майно, яке потрібно рятувати від морозів. На Воловеччині у селі Котельниця повноводна латориця зруйнувала єдиний транспортний міст. Високий рівень води у річці тримався близько тижня, а за цей час опори мосту критично підмило, що й призвело до присідання. Наразі розробляють план відновлення мосту, однак коли візьмуться за роботу – невідомо. Детальніше про наслідки паводку розкажемо далі. Єдина переправа в селі не витримала натиску стихії. Близько тижня латориця підмивала опори, тож міст завалився. Зараз місцеві наражають себе на небезпеку, поза як конструкція продовжує просідати. Зараз у селі ніщо не нагадує про страшний гуркіт бурхливого потоку, який ще 2 дні тому тримав у напрузі все село. Вся увага тутешніх тоді була прикута до переправи, яка сполучає населений пункт із зовнішнім світом. І як місцеві не молили, старий бетонний міст обвалився. Ні, це люди ходять, бо нікуди. Це один міст у селі вашому? Один. Більше немає. Підмита конструкція тримається на чесному слові і може у будь-яку хвилину завалитися. Тоді половина населення залишиться відрізаними та ще й без електроенергії. Поза як поруч з урвищем знаходиться електроопора. Давно вже підмито було. Ми ж говорили,
Головісільської ради, він сам бачив це все. Дві дошки, встановлені у ніч руйнування, єдиний спосіб потрапити на інший берег. Люди користуються ними на свій страх і ризик і намагаються якомога швидше перейти через загрозливо похилений міст. А зараз не страшно вам ходити з дитиною, тим більше через таку переправу? Ну а що маємо робити? Маємо вертольот заказувати чи? Тобто другого шляху у вас нема, щоб обійти? Нема, нема. Наразі розробляють план відновлення мосту. Однак коли візьмуться за роботу, невідомо. Тутешнім вже доведеться і надалі ризикувати впасти разом з бетоном у холодні води Латориці. У закарпатських Латориці боржавий рівень води досяг історичного максимуму паводка 2001 року. Зараз максимальна паводкова хвиля проходить по низинних районах Закарпаття біля державного кордону України. Наслідки стихії продовжують ліквідовувати, адже два села на Міжгірщині без світла, а 12 тисяч абонентів у Мукачеві без води. Рух автотранспорту на раніше підтоплених ділянках дороги національного значення Мукачево-Рогатин поблизу села Вільхівка та дороги місцевого значення Іршаво-Виноградів поблизу Заріччя повністю відновлено, а загиблих чи постраждалих внаслідок грудневого паводка, а також руйнувань приватного сектору та об'єктів соціальної сфери немає. Головною темою позачергової сесії в Мукачеві стала вода, її відновлення та відкачка після жахливого паводку. Так, керівник водоканалу доповів про проблеми із Чинадіївським водозабором та зазначив, що наразі промито 10 свердловин. А в останні два дні була задіяна уся техніка та ресурси. Минулої ж доби на вулиці без водопостачання розвезли 3,5 тисячі бутлів води. Детальніше про висновки водної сесії Юлія Коротких. Через паводок у Мукачеві відбулася позачергова сесія міської ради. Директор Мукачеводоканалу Ігор Федорняк доповів про відновлювальні роботи на Чинадіївському водозаборі, де всі 24 свердловини було підтоплено. Сподіваються, що вже завтра подадуть людям воду хоча б на 2 години. Вчора було промито 10 свердловин. На жаль, на сьогоднішній час зараз мені доповіли з лабораторії, ще є мутна вода. Ми по-новому прохлорували. Але можливість завтрашнього водопостачання зранку, маю на увазі, під загрозою. Триває відкачування води у дворогосподарствах та із підвалів ряду вулиць Мукачева. В роботі задіяна уся техніка та ресурси. Задіяно бригади по відкачуванню води з підвалів. Тобто вчора відкачували повністю район Митрака, район Одеської, Лесі Українки, Ілони Зріні. Ромське поселення, сьогодні так само на ромському поселенні працюють. Працюємо на садочках Росії, які потерпали від лівневих вод. 8 садочок, 13 школ на даний момент сьогодні, зараз ведуться роботи. 420 тисяч гривень виділили на ліквідацію наслідків підтоплення та 2 мільйони гривень на виплати соціальної допомоги постраждалим від паводку. Розмір відшкодування матеріальних збитків визначатиме спеціально створена комісія. Переважно говорять, що це затопило людям підвали і домогосподарства, дворогосподарства. Тому всім, в кого якісь виникли проблеми, чи якісь пошкодження, чи затопило, треба звертатись у ЦНАП і, думаю, абсолютно всі зможуть отримати фінансову допомогу. Водопостачання відсутнє і у навчальних закладах. Завтра води також не буде, тому школи та садочки будуть зачинені, як і сьогодні. Наразі 6 бригад розвозять питну воду. Минулої доби доставили 3,5 тисячі бутлів, набраних у водозаборі «Центральний». Закарпатець застрелив колегу-мисливця на полюванні. Днями прикордонники повідомили поліцію про те, що до них звернулись мисливці і заявили про нещасний випадок на полюванні. На околиці села Кам'яниця один з мисливців, перебуваючи на спостережній вишці, побачивши щось у приціл свого карабіну, вистрілив у пенсіонера-мисливця, з котрим разом полював. На жаль, від отриманих травм 76-річний чоловік помер на місці, а за цим фактом відкрили кримінальне провадження. Філіппіни у владі стихії. 26 осіб загинули та як мінімум 23 вважаються зниклими. В результаті сходу сувів на островах Біліран і Сибуян, розташованих в центральній частині архіпелагу, бетонні будинки були розчавлені камінням розміром з автомобіль. Суви були спровоковані великою кількістю опадів, принесених тропічним штормом Кайтак. Шторм також знеструмив 39 населених пунктів. У багатьох місцях зруйновані мости і дороги. Постраждалі райони найближчим часом має намір відвідати президент.
Гонтарева з Ріжковою вкрали річний бюджет України і продовжують дерибанити країну. Про це заявив народний депутат України, лідер політичної партії «За життя» Вадим Рабінович. За його словами, різке зростання курсу гривні по відношенню до долара – це чергова спроба замголів Нацбанку вкрасти у народу України ще пару мільярдів. Гонтарева хоча й заявила про свій відхід з поста глави Нацбанку ще півроку тому, проте нікуди не поділася і разом з Катериною Ріжковою продовжує дерибанити країну. Втім, політик вважає, що Валерія Гонтарева протримається керівником Нацбанку недовго і від правосуддя не втече. Эти две женщины ограбили страну на сумму примерно бюджета государства Украины. Я думаю, что это будет действительно мировой рекорд коррупции, и вряд ли они куда-то укроются. Ни Рожкова, ни Гонтарев. Як часто ви купуєте сіль? У жителів Нересниці взагалі ніколи. Вони добувають її у себе під боком. І справа тут зовсім не в шахтах, адже біле золото тут дістають із давньої криниці з ропою. Воду з неї, звичайно, не п'ють, натомість випаровують та використовують для консервації. Про історію криниці та інші шляхи використання сольового концентрату розповість далі мій колега. Жителі Нересниці забули, що таке магазинна сіль. Її добувають у себе під боком. Шахт у селі, звісно, нема, натомість в урочищі Солоний розкопана давня криниця з ропою. Воду звідси не п'ють, а використовують для консервації та випарюють дідівським способом. 3 літри на кілограм солі. Камінь ставиться, тому що великий тип іде плотність солі. І відро не дає відрою вниз надуритися. Не йде на низ. І тоді камінь, чим глибше пускається відро, тим має велика концентрація солі. На початку минулого століття тут активно видобували біле золото. Село розташоване на кількасотметровому соляному щиті, в який тягнеться Солотвина та виходить зовсім близько до поверхні. Однак чомусь добування припинили. А всі криниці з ропою закрили, навіть відомості не збереглися. Ну, взяли трактор, білорус, чоловік тут нам копав, і очередний раз як копнув лопату. І з того вдав фонтан такий, розумієте, води так піднялася, так якби шланг зірвав якийсь. Шофер вискочив з трактора, каже, ми щось наробили тут якоїсь біди. Кажу, нема тут ніякого водопроводу, бо я тут живу вже 30 років, нема тут водопроводу. Так ми не зрозуміли, від чого такий фонтан води б'є. Ну, я бачу, така пішла раз каламутна, потім чисто я так рукою взяв, я думав, бо тут буркут казали, що раніше десь був. Я взяв так рукою у рот, а воно таке солене, розумієте, то ропа. Із таких дощок вона викладена до самого низу, 11 метрів глибина. І такими досками була закрита, і таку синю глину запечатана. Як тільки соляну криницю облаштували, сюди почали масово сходитись місцеві. Воду переважно брали для засолювання м'яса, адже продукти копченості отримували кращі смакові якості. Аби видобути справді якісну воду, потрібно відро занурити на глибину 11 метрів. Тоді ви одразу відчуваєте, як воно стає важчим, проте на такій глибині концентрація солі набагато більша. І м'ясо засолюється набагато краще. Ну, зараз це все червоне, що є кров тут. Якщо воно постоїть сутку-дві, і пропаде, просто ця кров пропаде. Вона сіль витягне з того, витягне ту кров. Просто засолене, не треба його, менше роботи з тим. Не треба натирати, не треба там натер, там не натер, а тут притис. Слава про ропу швидко розповсюдилась. Її почали використовувати не тільки для консервації, а й у лікувальних цілях. Ми з сіллю вже практично не користуємося тільки цією водою, тому що каже, що вона ліпше, якби ця концентрація йде і робить свою роботу, як кажеться. З сусіднього села приїжджають, навіть далеких, навіть з району може приїжджати за цією водою. Вода в криниці ніколи не зникає, а концентрація солі не зменшується. Та навіть у криницях селян, якщо ті неправильно її викопали, замість прісної води буде сольовий концентрат. Донедавна це була неабияка проблема місцевих. У нас немає водопроводу в селі, кожен має свою криницю. Б'ють помпи, якщо ниже 5 метрів, то у кожного попадається ропа. І з тим дуже так люди бідують, тому що треба вгадати десь. До 3 метрів, якщо воду знайдеш, нормально, якщо вже пішов ниже, і 80, і 90 метрів копали, іде ропа сплошний, іде штолт солі. У селі серйозно задумуються над відновленням колишньої сольової слави. Сюди навіть наступного року планують перенести Солотвинську алергологічну лікарню. Адже поклади цілющого мінералу дозволяють облаштувати потужний підземний об'єкт.
Танцями, віршами та піснями готуються зустрічати Святого Миколая діти Мукачівщини в селищі Чинадієво. Аби вразити святого, юні таланти вивчили колядки різними мовами, заздалегідь готували костюми та з приємним передчуттям чекали подарунки. На святі побувала і наша знімальна група, тож далі більше. Дітлахи Чинадієва зібрались в селищному клубі, щоб показати все, що готували для Святого Миколая. Вихованці місцевого інтернату, колектив клубу та вокальний ансамбль «Бабчина співаночка» вражали присутніх своїми талантами. Наш колектив підготував багато різних пісень на сьогоднішнє свято. І я чекаю від Миколая дуже багато подарунків, але ще не написав повідомлення. Пісні, вірші, танці та колядки доповнили яскравими костюмами та святковими декораціями. Юні таланти показали все, на що здатні. Виступ справжніх джентльменів, чуттєвий танок вихованок Чинадіївського інтернату та чимало пісень про святого чудотворця. Діти готувались заздалегідь, аби вразити всіх присутніх. Вивчили також і колядку угорською мовою. Ми вивчили і угорську колядку до цього свята, тому що наша багатонаціональна область. Ми учимося найбільше русинські співанки, ми відроджуємо стародавні пісні, такі, наприклад, як «Дала мені мамка корову», «Нікої вже не співать». Після завершення концертної програми всі діти отримали солодкі подарунки від Миколая та пообіцяли, що вже готуватимуться і до інших зимових свят. Такими бачили день наші журналісти. Дякую за увагу та довіру. Відвідуйте нас у соцмережах та заходіть на сайт. Бувайте!